Збаразьке кільце, що на східному масиві Тернополя, планували ремонтувати поточно. Та коли зійшов сніг, а разом з ним і асфальт, стало зрозуміло, що без капітального ремонту тут не обійтись. Зараз на цю ділянку дороги виготовляють відповідну документацію. Для того, щоб розпочати капітально ремонтувати дороги, комунальники чекають тепла, а тим часом латають ями. Відповідальними за добрі дороги у Тернополі цього року є три підприємства. Одне із них – комунальне підприємство «Тернопільська міська шляхоексплуатаційна дільниця», відповідає за заміну решіток та колодязів. А ще від початку лютого працівники підприємства ліквідовують на дорогах міста глибокі вибоїни, засипаючи їх щебенем. Друга угода заключена з товарів «Україна». Це так званий новий метод використання відходів від холодного фрезерування з прогріванням інфрачервоним опроміненням. Що це за метод? Він досить широко використовується в Європі. Відходи від холодного фрезерування засипаються в бункер. Це такий причіп, який прогріває в бункері до температури асфальту цей холодну фрезу. І тоді пальниками опускається плита 1,80 м на 2,20 м, вона прогріває цю територію до основи. Такий метод, запозичений у Чехії, себе виправдовує, розповідає Олег Вітик. Проте, коли тане сніг, він, як і будь-який інший, неефективний. Поки що таким методом відремонтували відрізки двох вулиць – 32 метри на Шашкевича та 120 метрів на вулиці 15 Квітня. Минулого року так званим методом інфрачервоного опромінення у Тернополі зробили дві вулиці – Вербицького і Чубинського. Сьогодні їх станом у відділі технагляду задоволені. Перевагами у першочерговості ямкового ремонту користуються найаварійніші ділянки дороги, а також ті, де це дозволяє вологість. Складно нам працювати, тому що всюди дороги перегружені. Транспорту багато – і міського транспорту, і приватного транспорту. Тому вирішили працювати тільки вночі. Хоча хочу також додати, що були два випадки, коли практично два джіпи чуть не наїхали на наших працівників. При умові, що були виставлені знаки і стоїть мигалка, напевно, будемо залучати співробітників ДАІ для виконання цих робіт. На поточний ремонт доріг у Тернополі поки що виділили трохи більше 7 мільйонів гривень. КП «МШЕТ» має поточний ямковий ремонт 4200, ліквідація тріщин. Це типу мачпатер, також близько 500 тисяч, і на інфрачервоне порядка 800 тисяч, і на тротуарі близько мільйона. Оце складає 7 мільйонів 100. Також угоду на днях підпишуть з «Міськшляхрембудом». Комунальне підприємство відповідатиме за фрезерування та нарізання карт, але розпочне роботу тоді, коли погода стабілізується. Цього року, розповідає Олег Вітик, ремонту потребують чи не усі вулиці Тернополя.